Слово «мрія» вигадав Старицький, а слово «привид» – Іван Франко. Рівно тиждень тому ми з вами святкували День української мови і писемності. Ті, хто не проспав, писали диктант. Я чесно проспав і не писав диктант. І на честь цього освітній майданчик Ed.era зробив ось таку серію мемів, серію стилізованих під телеграм-листування зображень про походження деяких українських слів. Ви неодноразово питали нас, наскільки достовірно там викладено інформацію, тому зараз ми це з вами перевіримо. Мене звати Євген Лір, і це, будь ласка, українською. А, і перед тим, як ви спитаєте, що це за кофта і де її взяти, дивіться, місяць тому кум Володимира Путіна та шістка КГБ Віктор Медведчук заборонив, точніше спробував, через суд заборонити книжку Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». І там йому не сподобалися конкретні фрази, конкретні цитати. І саме ці цитати ми з Романою Яремен вирішили винести на таку ось ковтинку, на таке гуді, і видавництво «Віват», здається, вже запустило їх передпродаж. Тому, якщо вас цікавить трошки позвити КГБіста Медведчука, а ми не любимо КГБістів, і тим паче Медведчука, то ви можете замовити її собі у «Віваті». Розмову про утворення і поширення будь-якого слова варто починати з того, що у більшості випадків встановити конкретного автора неможливо. Тобто, звісно, існують авторські неологізми, оказіоналізми, але вони рідко виходять на загальновживаний рівень. Лексикографія, наука про словники, може визначити приблизний час та приблизну територію появи лексеми. Але хто конкретно і за яких обставин утворив слово – визначити надзвичайно складно через брак доказових матеріалів. Тому сьогодні нас цікавить не власне вигадка слів, а їхня перша фіксація на письмі. З рівною імовірністю людина, що вперше занотувала слово, могла як вигадати його сама, так і почути десь і відтворити у власному тексті. А якщо ми працюємо з текстами, то і інструменти у нас мають бути відповідні. І це підводить нас до корпусної лінгвістики, а саме до корпусу української мови. Корпус будь-якої мови – це згрубша така собі база даних, структуроване зібрання якомога більшої кількості текстів цією мовою створених. Це порівняно новітній спосіб опрацювання лінгвістичної інформації, бо до появи комп'ютерів втілити такі операції було майже нереально. Корпус дає можливість швидко встановити частотність вжитку слова, співвідношення цього вжитку залежно від типу тексту, тому що зрозуміло так, що одні слова частіше вживають юристи, а інші – поети. І в тому числі встановити перше зареєстроване джерело, де це слово з'являється. Існує близько 10 корпусів української мови, але реально працюють з них і є у відкритому доступі лише 5. Слова для цього відео я перевірив за усіма 5, проте, як приклад, роздивимося один. Це грак. І птах тут ні до чого. Грак – це генеральний регіонально анотований корпус. І наразі це, певно, ідеальний баланс між зручністю користування та глибиною пошуку. Нас цікавить версія грак 10. І пошук через інтерфейс No Sketch Engine, бо решта зараз працює з перебоями. От, припустимо, нас цікавить слово «світлина» на позначення фотографії. Обираємо простий запит для широкого пошуку. У типах текстів беремо весь корпус і вуаля, бачимо, що перший задокументований вжиток слова «світлина» за версією корпусу «Грак» – це 1925 рік, часопис «Пластунів. Молоде життя». Якщо натиснути на видання, отримуємо вихідні дані. Пошук можна налаштувати під свої потреби, щоб отримати максимально точну інформацію, що я, власне, і зробив. Отже, перший приклад. Тарас Шевченко вигадав слово «високочолий». І це чиста правда. Навіть більше, ніж правда, це частина значно цікавішої правди. Справа у тому, що Тарас Григорович Шевченко любив вигадувати слова. Він обожнював цю справу, він це любив більше, ніж я люблю black metal мерчендайз, а Остап Українець любить сорочки. Уявіть собі, Шевченко збагатив лексичний запас української мови на 159 одиниць. Тобто він вигадав 159 нових слів. Серед них – в білохатий. Великолітній, вбогодухий, дзвоначинаючий, чорнобровий і навіть тупоривий. Тому так, якщо вам доведеться спілкуватися з чомусь з прихильниками шарія, ви спокійно можете сказати, що, мов, ні, це не образа, це я процитував Шевченка. І, ясна річ, туди ж відправляється слово «високочолий» за принципом складання основ «високий плюс чоло» – «високочолий». І ще два цікавих приклади, які я знайшов. По-перше, Тарас Шевченко вигадав слово
козачизна, тобто вітчизна козаків. І це настільки прекрасно, що я тепер мрію побачити це слово десь там у художній прозі, у назві фільму, у перекладі. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, куди його втулити, втуліть. І, по-друге, Тарас Шевченко був перший, хто вжив на письмі прикметник «самотній». Тобто слово «самота» ми бачили ще у Квітка Ясновьяненка, а от саме «самотній» як прикметник, характеристика людини – це Шевченкове. Посилання на всі 159 неологізмів Шевченка, а також на цікавезну монографію «Територія мови Тараса Шевченка», звідки я, власне, і взяв ці приклади, в описі під відео. Серйозно, почитайте, ви не пожалкуєте. Рушаємо далі. Наступний приклад, найпопулярніший приклад – це слово «мрія». Стверджується, начебто його вигадав Михайло Старицький. І це напівправда. Технічно, саме іменник «мрія» першим на письмі дійсно вживає корифей. Але, як каже Майкл Щур, є одне але. Дієслово «мріти», від якого утворено «мрію», зустрічається ще у Івана Вигелевича. Бо це питома українська лексема позначає неясно виднітись. Також існує думка про спільне походження дієслів «мріти» і «марити». І тоді виходить, що іменник «мара», який до початку 20-го сторіччя мав не лише негативні та гарячкові конотації, виконував плюс-мінус ті самі функції, що і іменник «мрія». Відмінність хіба у тому, що «мрія» позначає винятково позитивне явище. І тут, як то кажуть, узис порішав, і всі позитивні конотації відійшли до «мрії», а негативні лишилися «марі». Михайло Старицький скористався цілком питомим для української мови способом словотвору. Ось, порівняйте. Діяти – дія. Віяти – вія. Мріяти – мрія. Тобто справедливіше буде сказати, що він не створив нове слово, а переінакшив вже наявне. Тому ця теза правда почасти, а ми з вами рушаємо далі. Наступний приклад. Слово «мистецтво» начебто вигадала Олена Пчілка, мати Лесі Українки. Це цілковита брехня. Тут довелося піти трошечки далі за корпус, полізти до перших джерел і почитати журнал «Основа». А саме випневий номер за 1861 рік. Там мовознавець Михайло Левченко у статті «Зам'ятка о русінської термінології» висуває ряд пропозицій щодо заміни запозичених слів власне українськими. І, скоріш за все, вперше утворює слово «мітецтво», а слово «мітець» зустрічається ще у глосарії другого випуску за той самий рік. Пізніше, вже у першому номері за 1862 рік, зустрічаємо форму «мистецтво» з м'яким знаком. І це згадується навіть у словарю української мови у 4 томах за редакцією Бориса Грінченка, а він є онлайн. Відповідно, перший вжиток 1861 рік, перший вжиток у знайомому нам форматі 1862. У 1861 році Олені Пчілці було 12 років. Тобто ми можемо, звісно, припустити, що підступний Михайло Левченко почув це слово у маленької дівчинки і вкрав його. Але будьмо реалістами, Олена Пчілка не вигадувала слово «мистецтво». Четверта теза. Іван Франко вигадав привида. Це брехня. Не буду вас перевантажувати етимологією, поясненням, чому це слово прийшло до української ще з церковно-слов'янської, просто знайте, що... Вперше його записав вже згаданий сьогодні Іван Вагелевич у 1837 році у передговорі к народним руським пісням. Так много ужасної недолі віці, напротив буйні привиди руської душі і красна природа. До народження Франка лишалося ще 19 років. І п'яте зображення повідомляє нам про те, що Енеїду написав Котляревський. Ну, типу, так... Енеїду написав Котляревський, вода мокра, ріфмастер сидить незаконно. Це очевидні речі і до нашого формату трошки не вписується. Тому я пропоную натомість розглянути ще один міф, про який ви нам також писали. Начебто Леся Українка вигадала слово «промінь». Ну, я гадаю, з моєї мімики вже очевидно, що це брехня. Слово «промінь» зустрічаємо ще у Григорія Квітки Основ'яненка у «Марусі». 1833 рік. І золоті промені від нього обсипали усю землю. Квітка Основ'яненко помер за 30 років до народження Лесі. Будь ласка, давайте не будемо займатися некромантією. Отже, що ми маємо в результаті? Із 4 мемів один цілковито правдивий, один містить напівправду і 2 повна брехня. Тобто абсолютно правдивий з них лише один.
Ми, безумовно, підтримуємо усі ініціативи, спрямовані на популяризацію української культури, української літератури, особливо у такому незвичному форматі, але все ж таки не варто ширити фейки. Особливо враховуючи, що портал Ed.era – це не просто освітній майданчик, а люди, які співпрацюють офіційно з Міністерством освіти і науки України. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію. Наша зброя в цей момент не лише вподобайка і комент, але і критичне мислення. Хоча за вподобайки і коменти ми вам, звісно, вдячні. І, до речі, коли ви вже дізналися про грак, пропоную трошечки пограти. Ми покладемо у закріплений комент, перший комент під відео, одне слово. Я досі не знаю, яке, але там буде щось цікаве. І ви мусите знайти його в перший вжиток за корпусом української мови. І потім покласти своє слово для наступного коментатора. Наступний коментатор також перевіряє ваше слово, пише, де вперше його було вжито, кладе своє. І отак от ви ланцюжком один за одним йдете. Гадаю, це буде цікаво, так ми і навчимося працювати з корпусом української мови і дізнаємось дещо нове про знайомі нам слова. Тільки єдине, що дуже прошу, вигадуйте якісь цікаві слова, тому що шукати, коли вперше було вжите слово мати, або хліб, або кіт, або щось таке дуже питомо українське, немає жодного сенсу. І наостанок, за традицією, раджу вам мале видавництво, цього разу це «Темпора». Вони видають і класику української літератури, от серед іншого вони видали збірку Євгена Плужника, точніше всі три збірки Євгена Плужника, і сучасну українську літературу, от зараз готується до друку, а може вже і вийшла друком на момент виходу цього відео, нова книжка, перша дебютна книжка української письменниці Тетяни Кавитенко, яка називається «Антеро». Це психологічний чи навіть химерний трилер про дівчину, яка поїхала до Фінляндії шукати своє коріння і знайшла там лише забуття. Тому видавництво «Темпера» раджу всім. І на цьому все. Красно дякуємо усім нашим патронам, усім, хто підписаний на наш канал, усім, хто підтримує нас на картку Приватбанку, хто поширює наші відео, хто спілкується у коментарях. Це все допомагає просувати український контент. До речі, ви могли помітити, що ми перестали ставити монетизацію на відео твоєї підпільної гуманітарки для того, щоб ніщо, ніяка реклама не відволікала вас від перегляду. З вами був Євген Лір. Цього тижня вийде ще одне, щонайменше, може навіть два відео, тут як пощастить. Одне з них це буде український бестіарій про упирів. Нарешті ми поговоримо про так званих кровосісів. А друге відео буде розмовне у трошечки несподіваному для нас форматі. Залишайтеся на зв'язку, бувайте здорові, на все добре. Але ж уявіть собі 159 нових слів. Це більше, ніж романів у Андрія Кокотюхи.